Друзі, всім привіт! Вся користь від автопідбору або як правильно обирати автомобіль сьогодні буде в цьому відео. Справа в тому, що у нас зараз є діюча заявка. Ту кількість машин, котру ми подивилися, вже вона ще не закрита. Вона охоплює різні типи ушкоджень і їх наслідки. Тобто тут для нерозуміючих буде отак багато матеріалів для тих, хто захоче вибрати автомобіль особисто сам. Ну, а зараз я слово передам Олександру, бо це його заявка. Він зараз швидесенько все розкаже, а я побіжав видавати автомобіль для ЗСУ. Друзі, дивіться, взагалі ви подумаєте, а нащо взагалі, що це за відео, дуже таке незрозуміло, да? На яку це тему. Я хотів показати взагалі, як проходить процес підбору, підготовки до підбору автомобіля. Що конкретно робиться? Тобто, складається табличка, аналізуються фотографії, ведеться прозвон продавця, плануються огляди. Виходячи з того, коли хто як може показати автомобіль, не може. Хтось за гроші тільки годен при такій погоді показувати машини. Типа виїзд, платиш гроші. Новий бізнес. Виїхати з гаража у ребят, які займаються машинами, стоїть 500 гривень. Круто. Щоб ви розуміли, які, можливо, там якісь там питання, які задаються конкретно до продавця. Тобто, як у продавців, він максимально хоче сказати, що з машиною завжди все круто, йому треба її продати. В будь-якому випадку. Моя задача максимально знати, якими запчастинами, як, що. Ідеологія яка? Автомобіль має бути 7-8 міцним. Ну, я вважаю, що тут складалась табличка із розрахунку капітанське сидіння він має на другому ряді, з прикладу Palisade Hyundai, або не капітанський, тому він теоретично може бути і 8-місним. От. Машина має бути практичною, якісною, з надійним двигуном і абсолютно справною. Бюджет бажаний 35 тисяч доларів, максимальний просто за цукерочку 40 тисяч доларів. Ну так 40 це вже Highlander в третьому поколінні. Чого саме Palisade? Чому унікальність? Саме Palisade? Я вважаю, що замовник на сьогоднішній день він сам не розуміє, яку машину він хоче. Ну, він хоче оглянути і Palisade. Є альтернативні варіанти, такі як Highlander, є альтернативний варіант, такий як Volvo, але після розмови зі мною вже Volvo не треба. Не хочу нікого образити. Volvo з дизельним двигуном, я поточнюю. Да. Тому більша альтернатива – це Highlander. Ну, якщо не буде ідеального Palisade. Ну, на мою думку, от я як розумію, це машини зовсім різні і в них зовсім різні, як то скажуть, ролі. Ну, от Palisade, його розміри, його обсяг. Це найбільший варіант, який з усіх тих альтернатив, який доступний нам, правильно? Попередньо менеджер вже відібрав автомобілі, він їх погодив замовником, і в мене вже є варіанти, ті, які попередньо ми розглядаємо до фізичного огляду. Можливо, людина, яка продає, вона і не буде знати, якщо це площадка якась чи ще щось. Вони скажуть, ми не знаємо, приїжджайте, дивіться, все, розкладайте машину на молекули, їдемо куди завгодно. А можливо, буде можливість спіймати продавця на любі олі. На неточності. На недосконалості встановлення автомобіля, так. Да. Дивіться, давайте тепер передивимось табличку, яку склав менеджер, і будемо протелефоновувати варіанти, які у нас тут є. Замовник проставив варіанти, які він хотів би передивитись на початку, тобто 1, 2, 3, 4. І зараз почнемо це робити. Так, перший варіант, дивимось. Ну, текстильний салон, ми бачимо, звичайне, що у нас тут? Да, у нас звичайний другий ряд. Тобто це, можна так сказати, 8-місний автомобіль. Не можна, а це так і є. 8 місць. Боже, в нас навіть не кермо, а гума. Кермо, звичайне, гума. Так, да, я ж говорю, це Elantra на мінімалках взагалі. Приборка така сама. Дисплей, до речі, взагалі, от я не бачу фотографії, він приборку зняв, а щоб дисплей цей працював і що на ньому є, я не бачу, наприклад. Добре, ми побачили, як виглядає машина зараз. Давайте тепер подивимось, як вона виглядала на аукціоні. Відкриваємо Bitfax.
І бачимо, що тут на машинці у нас трохи не вистачає навісних деталей, да, попередку. Тобто передок у нас тут розібраний, бампер поламаний, крила відсутні, передні з двох сторін. Ого! Секундочку! Чекай, чекай. По факту, що ми бачимо? Ми бачимо пошкоджену передню частину. Я не бачу поки що чогось суперкритичного формату, щоб тут були зігнуті передні лонжерони. Не бачу цього. Але я бачу то, що пошкоджено ліве переднє колесо, а точніше, скоріш за все, шрус, цапа, щось тут не так. Ліве колесо, по-перше, гума тут витерта в нулі, от її залишки є на диску лишилося. Але, продовжуючи, ліва частина автомобіля теж має пошкодження. Скоріш за все, ці пошкодження дійшли до внутрішньої частини, до порога, до стойки. Але з дверями, з дверцятами тут точно гралося. І я не знаю, як вони виправили. Чому, знову ж таки, наші думки і наші, так скажемо, наше бачення там, пошкодження автомобіля, воно може розходитись з побажаннями клієнта. Тобто, менеджер відібрав варіанти, да, машинка пошкоджена, пошкоджена так непогано по лівій стороні, можливо, там і не дійшло до порога, це треба дивитися, але все ж таки. Mm-hmm. Але клієнт може, виходячи зі своїх якихось там вподобань, побажань, і, можливо, конкретних факторів якихось, він може так розставити. Тобто він обрав цей автомобіль, щоб оглянути його першим. Але... Тому що є надія, що найдешевший варіант буде яким? Найбільш вигідним до покупки. Да. І звичайно, що типу, ну, будь-які люди так думають, і це є нормою. Але ну, для того у нас, в принципі, для того у вас є і ми, щоб ми вас врятували від можливої правильно. Помилки. Да. А помилки у нас не буде, все нормально. Ми вже переглянули, ми розуміємо. І зараз ми йому будемо телефонувати. Поїхали. Алло, Володимир, доброго дня. Володимир, мене звати Олександр, компанія «Одинавто». Хотів у вас сказати, спитати точніше. Скажіть, будь ласка, по машинці вам телефоную. Продається ж палісад у вас? А, да, продається. Продається. Скажіть, пожалуйста, видів фотографії Бітфакса? Да. Можете розказати, машинку ви встановлювали, займалися встановленням? Да. А що по ній там мінялось, красилось, ділилось? Розкажіть, пожалуйста. Що мінялось, красилось, ділилось? Да. Безпечність ціла там була. Видів. Поміняли два крила передніх, дверь передня, все. А дверь задняя? Там, по-моему, тоже было повреждённое, да, да. Ну, там такое было повреждение значительное. А до порога там удар достал, до стойки? Нет, ничего не достало. Порог не крашеный, стойка не крашеная? Нет, не крашеная. Резюмую, автомобиль, як заявляю, продавець, він купував для себе. Ну, я, да, я маю запитання з приводу комплектації, якщо він так от прям для себе купував, і чому там так багато пошкоджень по ньому. Ну, як для себе, каже, ідеальний варіант, але, ну, не знаю, треба дивитися. Але по факту машина має 6 покрашених деталей з бампером включено, замінену дверку, дверну карту, яка там валялася біля машини. Яка може бути трошки. Він там сказав, що подряпана. Вона подряпана. Ага, він сказав, все. Що вона подряпана. Замінена там ходова частина по лівому передньому колесу, яка була пошкоджена. Але знову ж таки, поки запитань більше, ніж відповідей. Ми переходимо до другого варіанта. Другий варіант, до речі, не менш цікавий варіант. Зараз відкривається. Зараз. Ну, це ну, мед. Мед. Hyundai Palisade. 2019 рік, комплектація Limited, 295 кінських сил, 3.8 GDI, ATS, як у всіх, з Америки 69 тисяч пробіг, але тут нюанс, ця машина має передній привід. Ті машини були повнопривідні, ця машина має передній звідси привід. Звідси ціна 36, як попередній перший варіант, але при цьому ми виграємо комплектацію сильно. Да. Продає компанія Автоподіум. Ух, все тут ВІН-код вони приклали. Молодці, переходимо до пошкоджень. Ну, не все так погано. Тут взагалі не все так погано. По фото пошкодженням тут права сторона, типу, вона вся пошкоджена вся. Вся, да, вона буде фарбована. Але пошкодження, як на мою думку, ну, поки що це найлайтовіше. Угу.
Тому що тут я бачу, да, не вистачає фари, підзам'ятий капот, тріснута решітка під заміну, відсутній бампер. До речі, бачок тут вже пустий і в ньому нема моторчика. Навіть. Видно, да. Пошкоджений в будь-якому випадку передня панель має пошкодження. До речі, ходова частина, наскільки я бачу, вона не пошкоджена, тому що резина брудна, стара. Дуже хлопці стараються писати такі, знаєш, описи цікаві, щоб есе. Люди, да, есе. Есе прям ціле. Великий кросовер, читаю, великий кросовер від Hyundai, який вражає розкішчю та комфортом в своєму дизайні. Оснащений потужним двигуном. Для того, щоб було зрозуміло, там опис автомобіля десь, не знаю, напевно, з інфокара стягнули, Ctrl-C, Ctrl-V вставили, і ось така машина. Але нічого, ні слова немає про машини. Це щоб було зрозуміло, про що опис. Так, телефоную менеджеру, щоб узнати, що це за машина. Алло? Алло, Дмитро, доброго дня. Доброго дня. Дмитро, а я з приводу Palisade турбую вас. Продається у вас така машинка? Яка машинка? Hyundai Palisade. Кросовер. А, ще де Palisade? Так, є такий. Palisade, Palisade, ну, його називає кожен як хоче. Давайте так, розкажіть мені по машинці. Бачив фотографії пошкодження машини? Дивіться, по двигуну, по коробці, по ходовій, запитань немає. Я своїм клієнтом їздив на її, на СТО, але щоправда клієнт не забрав, тому що ми їм... Ну, при всій повазі, не зійшлися у поглядах по обміну. Він за свою хотів багато, а мою ціну дуже дешево. Того й не зійшлися. Виходить, по СТО, що сказали? По СТО сказали один салідблок поміняти, стієчку стабілізатора і все. Більше там ніяких запитань не було. Масла фільтра поміняти менше 1000 кілометрів тому. Вся машинка, в принципі, зібрана з оригіналу. По техніці, по двину, по коробці, по ходовій чи по комп'ютеру запитання відсутні. Машинка на зимовій гумі. В принципі, всім поїхав. Дмитро, бачив фотографії от з приводу пошкоджень, хотів би спитати. Ви маєте інформацію з приводу того, що там на що там мінялося, що там фарбувалося, що там робилося? Буквально дайте мені до 50 хвилин часу, я вам відзвонюся і в точці, що ми з вами пройдемося по пунктикам, що завідувалось, на що завідувалось і що красивося. Добро? Так, добро, тільки якщо вам не важко, буду чекати на ваш дзвінок, перетелефонуйте на цей номер, якщо можна, добре? Добре. Друзі, щоб вас не втомлювати, тому що я розумію по таймінгу 20 хвилин, це овер до хіра. Розмов насправді було дуже-дуже багато, це і так дуже сильно урізано, ну але сенс донести, як треба спілкуватись з людьми, тут от так, за ці 20 хвилин можете передивитися заново, повиписувати собі запитання, що задається, і... Зараз ми будемо дивитися один автомобіль, що продається на автоподіумі. І ну, я хочу сказати, що в своїй комплектації це найвигідніша пропозиція. І, до речі, автоподіум красавчики в тому форматі, що скільки ми раз, не завжди, до речі, на Подолі забороняли декілька разів знімати. Неважливо, там, напевно, помінялись керівництво або помінялись менеджери. Ніхто нічого не забороняє знімати. Вони розказали, що автомобіль не ідеальний, розказали недоліки цього автомобіля. Тому, друзі, будь ласка, приїжджайте, знімайте. Можливо, щось ще знайдете, нам скажете. Так, доброго дня. Сьогодні оглядаю Hyundai Palisade 2020 рік. Думав, буде чиста машина на огляд, але, на жаль, маємо, що маємо. Одразу бачимо, ось тут порушені зазори, підпотівчі фари. Ось бачу, як верхні, так і нижні. Фари, вони запотівші. Підпотівші, ладно, підпотівші, правильніше сказати. Ну, більше за все, вони або ремонтовані, або вони міняні. Ну що, почнемо одразу тоді, давайте, зі скла лобового. Що ми тут бачимо? То у нас хук, скло,
22-й рік, воно замінено по кантику. Ну, знову ж таки, скло виступає, воно нерівне. Хуб – це самий найдешевший Китай. Стоп. От, друзі, не пишіть зараз коментарі. Насправді, хук – це бюджетна тема, бюджетне скло, але це не найдешевше. Є ще така шляпа, як Бенсон, є ще, коротше, є купа дешевого скла, але хук – це бюджетне, але це ще нормальне скло. Я чому знаю, тому що я півжиття скло продавав, і хук – це не найгірше те, що може стояти. Поїхали далі. Бачу ось тут сколи на рейлінгу, але це таке, це можна підправити, це не є критично. Так, да, я сподіваюся, видно, що скло трохи кривувате. Воно то вище, то нижче, то вище, то нижче, ну, в принципі, такий вигляд воно має. Тут одразу хочу показати капот. Ось він фарбувався, я впевнений, і він вже іржавіє. Так само і стійка. Вона, щось тут по ній було, вона іржавіє. Ось вона підіржавіла, ось вона підіржавіла. Тепер по замірах по лакофарбовому покриттю, в оригіналі тут має бути показники не більше за 150 мікрон. 104, 97, просто чорний метал, без цинка. До речі, це комплектація з двома люками максимально, 99, 110, все нормально. У покрищі я не бачу ніяких слідів тут ремонту, все в порядку, все нормально. Давайте одразу по стійщикам пройдемось, 109, ух ти, 89, 75, 87. Тут я бачу, да, крило знімалося, є подряпини від того, що вони віднімалися. Тепер капот. Ага, капот у нас теж показує чорний. 124, 146, 120. Капот у нас фарбувався. Попередку 168. По якості, по зазорах. Ну, не ідеальний зазор, відверто кажучи. По ріжі я показував. Ось тут так само, як фарбоване, є сміттячко місцями. Фара, яка основна, світла Full LED System. Тут таке світло встановлено, вона так само запотівша. Бампер фарбувався, парктронік трохи втоплений. Бачу, що крило теж тут фарбувалось. Ага, 357, 856, тут у нас же шпакльовочка. 295, 343, 335. Диск колісний вже обліз. Ось бачимо, відлущується. Переходимо на дзеркало. На дзеркалі бачимо ось такі сколи. Так, отут ставочка підпотівша. Бачимо підпотівання. Ось тут кришечка підпотівша знову ж таки. Хром трохи от топорщиться. О, я його на місце спробував поставити. Значить, тут так само щось у нас спробувалося. 170, 170, 207. Дверцята тут потужні. Ось тут є така заполірована м'ятина. Це щось свіженьке. Її вже полірували після того, як її фарбували. Ось я бачу, підполіровували, але щось пішло трохи не так. Видно, дверка віднімалася, дверка крутилася, ніхто це не приховував. Ось відні такі зазубріни. Ну, задня дверка теж відділялася. Ось видно по гранях. Вона знімалася. Дверцята 276, 288, 281, ух ти, 355. Так, а в нас же ж по Штатах там взагалі пошкодження були по передку і по правій стороні. Це типу бонус. Ми ще до правої сторони не дійшли. 350, 513, 840, ух ти. 490, 520, 500, шпакло. Весь кривок взяти. Я знаю, він же ж по правій стороні в Штатах отримав і по передку. А ліва бонусом іде тут. Ліва фарбована. І після фарбування вже є нюанси. Бачиш, як заполіровували? Сміття ось. Ось сміття було. Ось заполірували. У мене просто руки від нього вже бруднючі. Так, заднє крилишко. Ну тут шагрінь схожа на заводську. Завод. Я знайшов. Знаєш, що саме цікаве в машині в цій? То, що от компанія Hyundai продає цей кросовер. Скільки у них база там? 67 починається за повнопривідний, ну, плюс-мінус там. Але вони не знають, що таке цинк по цей день. Цинк? Так. Да. В них немає оцинковки, от дивись, нефарбоване крило і криша так само. Чорний метал і все. А може цинка? Бути таке, що це, типу, машина зі Штатів, а в Україні буде цинковане, ні? Не буде. Не буде такого. Ні. Це підхід компанії Hyundai. Диском, як і на передньому колесі, от такі от вже хана. Хром злазить. Так, тут по склу поки нічого
погано не бачу. Тут блок фара. Ого, має ось такий касячило. Її не замінили. Ось тут вона трошки була причавлена по Америці, по цій стороні. Бачимо одразу зазор змінений. Ну, поїхали, ладно. Поїхали дивитись далі. Внутрішня частинка. 40 мікрон завод. Тут 60 завод. 137, 145. Будемо це рахувати в те, що буває таке, що задня кришка саме, вона має збільшену товщину. Теоретично це буває, практично теж. А ні. І ні, вони її локально все ж. Вони її передували трошки. І кришку все ж таки вони підфарбовували. Була б вона чиста, я б одразу б сказав. І тут шагрінь якась трохи крива. Ну, лакували це 100%. Бампер в будь-якому випадку знімався, він не на місцях стоїть. Ось він трошки ось тут так шевелиться. Я думаю, тут же тут упирається, тут ні. 267, 228, 248, 1517, шпакло. 1517, 1060, 425, 2000, 258, 2320, хто більше? Так, дверцята, 260, 270, 228, перехід одразу. А, от, ось він, сюди, ось робили перехід, ось рукою тут це відчувається. Ну, так, да, це як завжди. А що тут дверцята, трохи притирають, так? Да? Да. Трошечки тут же фарби зверху не вистачає. Коротше, усі дверцята, вони вже зверху ось тут нормально так притирають і протирають отут фарбу. Так, їдемо на дверку. 311, 265, фарбовано, фарбовано, 310, 700, 790, 1400, ого, 1900. Тут кіно знову. До речі, тут стійка теж має вмятину, це не є завод, стійка у нас пом'ята. Ось є вмятинка. Ось тут бачимо сліди від скотчу. Бачимо, крилошко крутилося. Дверцята знімалися. Коротше, тут дверцята знімалися ці, окрім задньої. Задню так напилили. Так, ну поки по кузову це все, що у нас по факту, що ми маємо. Я вже забув, що у нас фарбовано. Коротше. Давай так, легше порахувати, що тут не фарбовано. Давай, да, поїхали. Капот, я сказав вже, це крилошко, от не пам'ятаю. Ага. О, ось це крилошко не фарбовано. Ось це крилошко не фарбовано, ось інше у нас фарбовано. Так що ось так. Все, тушу камеру. Це як там? Це як там? Мертві зони! Пам'ятаєш, як этот кидає? Фу, приборна панель! Датчик асистент полос! Ручні кнопочка, вставки, гля, які красиві. Пиль в подарок. На автоматі? Кермо, чекай. Ні, так це підфарбовує, що ти? Це підфарбовує вже, дивись. Ти що, не бачиш? По сидінню все нормально. Трохи є зносу, ну таке, є трошки подряпинок. Так, по керму. Коротше, кермо у нас вже трохи ось тут, мабуть, підфарбували. Я думаю, так видно, що колір дуже відрізняється. Ось цю перфорацію, ось лишилось ось тут, видно, що стерта. Ось тут вирішили трохи підфарбувати. Верха, скажімо так. Нижня частина. Ну, ось знову ж таки, дивимося, як тут виглядає кермо. Не фарбовано, точечки бачимо. І як виглядає воно ось тут. Тут же не точки, тут же інша фарба просто для порівняння. Full LED кокпіт, приборна панель. Монітор, в принципі, трохи є таких подряпинок. Ось тут от на панельці трошки чимось подряпали, трошечки є подряпинка. Ну, не критично. Тут ми маємо безпровідну зарядку. Ну, давайте зажжемо, так от зробимо. Ні, ну, виглядає, в принципі, дуже так... Щось на багатому. Так, попередку закінчив, їду назад. Так, третій ряд. Та тут ніхто на ньому і не їздив. До речі, на третьому ряду підстаканнички, є USB-шка. Можна ще змінювати прямо звідси нахил спинки. Я можу змінювати. Да, ось так. От. Не бачу, що пластик тут фарбувався. До речі, пластик не стоїть на місці. Він не зачовгнутий, він розійшовся. Його хтось знімав. А чому? Не знаю. Просто знімалися. Пластик. Ага, бачу. Пластик тут у нас тріснутий. Скоріше за все, щось тут хтось або наступив ногами своїми, воно тріснуло, але його треба або клеїти, або замінювати. Ну, клеїти не гарно буде, тут текстура є, тому його треба замінювати. З колонки бачиш, як витеркує. О, ну тут, до речі, бачиш, тут просто
Ну, це знаєш, як називається? Тут є така підкладочка на динаміку, типу тряпочка. І хтось щось тут, коротше, робив, що воно полізло сюди наружу. Ну, карта ж, карта ця знімалась 200%. Вона знімалася, ця дверна карта. Так, по салончику все, дякую. По капоту, як я і казав, капот тут фарбувався. Капот відвінчувався, ось бачимо. По крилам. Крила у нас відвінчувались. І ліве, і праве я показував. Ось, до речі, ще один. Що, наліпки, до речі, тут мали бути наліпки. Це замінений капот. Тут мали бути наліпки. Про те, що типа Hyundai там туди-сюди, але їх тут немає. Так, по фарі знову ж таки не бачу маркування про те, що це був оригінал. Кліпси пластикові, ми бачимо, вони знімалися дуже так кустарно, вони всі такі припідняті. Викруткою, звичайно, є спецінструмент пластиковий, який не лишає таких слідів. Тут все крутилося, це зрозуміло. По лонжерону. Тут бачимо лонжерон якого кольору, він трохи брудний. І бачимо тут підп'ятник, гайки. Вони просто приварені. Вони гайки тут просто заварили. Ось тут не видно за системою кондиціонування. Не можу приблизити. Ну, коротше, там гайки просто заварені. Так, по стакану бачу все в порядку. По полці тут. Ну, тут прикрито, я не бачу, щоб хтось влазив. Охолоджувальна рідина, майже верхній рівень. Заглянь під кришечку. Ну, трохи є солей якихось. Трохи. Так, подушка двигуна. Hyundai Kia, все нормально. Ну, по лонжерону я тут сказав. Слідів ремонту зверху не бачу, але є питання, чому. Ну, тут все приварило, я знаю чому, тому що він не стоїть на місці, гайки просто не вистачило, щоб його прикрутити, підсилювач. П'ятка зігнута. По мотору з верхньої частини, тут більш-менше все, ой, все у нас сухо. Ну, знову ж таки, на такому пробізі, я не думаю, що там щось було не так. Тут все чистенько, все гарненько. У двигуні не бачу там ніякої, ні емульсії, нічого. Все нормально, все гарно. О, сфокусував. Рівень, верхній рівень, все чудово. Вертаю назад. Панель. Та панель теж, вона дуже свіжа. Панель тут замінювалась. Телевізор так званий. Він тут пластиковий. Ага, ось ще тут бачу, до речі. Ось тут, коли вона трохи отримала попередку, ось виходить кріплення полка крила. Ось тут щось так вперлось от до металу, що просто пішла і ржа вже. І саме цікаве, у нас тут буде нижче. Ось це сліди його ремонту. Тут якась дірочка розсверлена, щось тут ось підмазало. Його тут порвало просто кріплення. Мабуть, вони дірки просто пересверлювали. Воно, типа, аля не дуже критично сильно, але воно дуже неприємно. І ось так просто заварювати, ну, це не є просто дуже і дуже класною річчю. Да, вентилятор, до речі, тут теж, бачите, блок це поміняний. Вентилятор у нас теж трошечки китайський, трошечки от made in China. Да, 21.02.17. Ну, не знаю, якось воно так все, особливо з лонжероном, ну, якось воно трошки тут печально. От як його тут поремонтували, як її попередку тут стягнули, мені дуже і дуже воно не подобається, такий ремонт. По лонжеронам мінус, по всьому іншому, в принципі, більш-менш плюс. Але цілісність конструкції найвище, що ми шукаємо. Тому дякую. Що з автомобілем, я думаю, коментувати не треба, бо Олександр, він і так все детально розжував. А я скажу, що пам'ятаєте, в початку відео я казав про декілька типів ушкоджень і наслідків. Так от, один з типів ушкоджень, що розкрито в цьому відео, це те, що тут є подвійне ДТП, якщо хочете подвійне ушкодження. І наслідки цього – це те, що от хлопці з автоподіума, а вони далеко не ідіоти, тому що вони бачать багато машин, можливо, навіть більше, ніж ми. І вони кожного дня бачать машини, і вони запросто могли це побачити. Але так глибоко машини вони не дивляться, і тому вони це не побачили. І це є наслідок цього. Да й плюс воно ще зроблено неякісно, там безліч шпакла, із нефарбованих запчастин там лише дві – це дах і крило. Але якщо це помножити на комерційну составну, комплектація автомобіля після нашого огляду, зазвичай після нашого огляду машини всі отак в ціну ставлять. Тут хлопці зробили так, що це найвигідніша пропозиція зараз в Україні. Тобто дешевше в такій комплектації машини немає.
Чи є в неї подальше життя? Звісно, що у цього автомобіля буде подальше життя. Але не у нашого замовника, тому що по нашим правилам, по правилам компанії, ми не можемо радити цей автомобіль. Тому ми шукаємо далі. Хоча по часу я розумію, що таймінг відео уже просто пісос, який довгий і длінний. І це буде наступна історія. І спойлерити можна? Один з автомобілів, пам'ятаєте, з ушкодженою роздаткою. От саме наступної серії буде цей автомобіль. Там трошечки скажу, що замінили роздатку, вона була трошки ушкоджена, замінили роздатку. А до чого це привело? Такого у нас на каналі ще не було. Тому наступна серія буде. А на сьогодні у мене все. З вами був Микола Тарануха. Частина компанії 1авто. Всім удачі на дорогах. Всім пока-пока. А враховуючи те, що заявка ще ведеться, можливо, буде ще і 3 серії. Тому що вона ще, ми машину не знайшли. А у нас вже матеріалу так, що ми розрубили її на 2 частини. А заявка-то ще ведеться. Коротше, ведемо далі, подивимося. Можливо, і перша не зайде.